ансамбль народного танцю «Калинонька», місто Кривий Ріг. Дякуємо за чудову хореографічну композицію «Їхав козок». І знову гості. Гості в нашому прямому ефірі. Дорогі друзі, як ми і обіцяли вам, сьогодні ми запрошуємо на сцену людей, які знакові для нашої держави, відомих особистостей. І зараз поруч зі мною людина, яка допомагає, як може, нашому українському мистецтву. І без якої наша програма «Folk Music», можливо, би і не існувала. Я представляю вам керівника підприємства «Дригало» Людмилу Дригало. Добрий день, дорогі співвітчизники! Я, торгова марка «Дригало», з радістю вітаю вас сьогоднішнім святом, цим прекрасним державним святом, Днем Незалежності України. Наш народ український багато років виборював свою незалежність, а ми з вами повинні зберегти те, що маємо сьогодні. Ми повинні зробити все необхідне для того, щоб наша держава стала найкращою, найцвітучішою, найспівучішою, щоб наші діти завжди шанували і гордилися тим, що вони живуть в такій прекрасній державі Україна. Дякуємо, дякуємо за привітання. Дорогі друзі, не перемикайтеся, будьте з нами на першому. Наш мистецький марафон продовжується і будуть у нас ще гості. Дочекайтеся! Зі святом вас! Дорогі друзі, і знову увага на сцену. Наші гості з Дніпропетровської області, село Червоне. Новий жанр, інструментальний жанр у виконанні троїстих музик.
Дякуємо троїстим музикам з села Червоне Дніпропетровської області. Зараз до нас їдуть все нові колективи. По наших колективах можна вивчати географію української держави. Так, народну пісню люблять на заході і на сході, на півдні і на півночі. І ось на зміну інструментальному жанру знову на сцені вокал. Я з величезною приємністю запрошую, підходять нові учасники цього хору. Так, кілька хвилин у нас є, бо ми працюємо у прямому ефірі. Немає часу на підготовку колективів, тому що ми не зупиняємо наш концерт, адже бажаючих співати у телемарафоні «Folk Music» дуже і дуже багато. Отже, з Дніпропетровської області ми подумки переносимося на Хмельниччину. До вашої уваги, з міста Старокостянтинова, хор «Подоляни». Ой, коси, ви мої, довго служили, ви мені довго.